ті туди не підуть. Ну і що б я подумав би 2,5 роки тому, що у мене буде автомат в руках. Це мій вибір. Що захисник – це той, хто не боїться. А він мені сказав, що той, хто не боїться, той дурний. Донбасские ребята! Антитерористичну операцію. До последней капли крови. Години. Короче, мы, по-моему, Сегодня это наши донбасские ребята! На нас напали. До последней капли крови. Я Пономарев Вячеслав Владимирович. Считаем их реально освободителями. Орайте, где вы были? Где вы были вчера? Донбасские ребята! Розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію. Вона має і буде тривати години. От знаю, що для кожної людини війна почнеться тоді, коли вона когось втратить. Ходят выше, чтобы не достали. На 3 километрах был, сейчас поднимается выше. Он увеличил скорость, идет на круг. Ребят, давайте еще, он над нами возвращается в сторону Лимана, сейчас крутит руль. Включена. Туши, Паша, туши. Приготовиться к попитанию. Ну, Пашка Дрюшлюк, це от мій такий друг, капітан, борттехнік цього літака. Кожен ранок заїжджав до мене додому з академмістечка на Оболонь перед тим, як їхати в Бориспіль. Ми пили каву, про щось там говорили, і потім він тільки їхав на роботу в Бориспіль. Його, до речі, ще до цих пір не знайшли, якби визнали загиблим, але той літак так згорів, що там не лишилося залишків взагалі його. От. Складалося враження, що в Україні шансів нема. На кого ты едешь? На кого ты едешь? Мы против ввода войск сюда, в наше жилище. Жителі блокували пересування нашої техніки. Категорически запретили разговаривать на русском языке. Конечно. І вони намагалися зірвати прапор з одного з БТРів. То хлопці не дозволили. Вони сказали, це місцеві були хлопці, місцеві солдати, вони теж були з Донбасу. Вони сказали, все що завгодно, тільки прапор не трогайте, тільки флаг не трогайте. Вони не дозволили, це було дуже агресивно. Мы много суток в пути были. Все оставшие, ну, что я могу сказать? Це був такий, наче промінь надії тоді, коли все починалося, що от цей символ, цей прапор, вони його захистили. Ти дивишся на них і розумієш, що ця країна в неї майбутнє дуже хороше. Якраз на окраїні. Ти ніколи не можеш в сюжеті розповісти по-справжньому, як насправді пахне окоп або бліндаж,
інколи не досохла білизна, вони її вдягають, тому що в них немає іншого шансу. Як пахнуть люди, які не милися там тиждень чи два, і ти розумієш, що це не викликає огиду, це є реалії фронту, він такий. Ти п'єш з однієї кружки каву, тому що кружка взагалі одна, і кави на одну кружку лише, вони діляться всім. Ми один одного вже просто вивчили настільки, що іноді без слів розуміємо. Це як сім'я одна. Хочете вас пригостим? Я навчився за майже вже 3 роки війни не задавати 2 запитання. Це чи доводилось тобі вбивати людей і чому ти тут? Все живы, все здоровы, без потерь. Нас мало, мы в тельняшках. Да подожди, сейчас на носилки, сейчас куда же? Лиц не будет. Понимаете, что там кто-то катал. Камера ніколи не передасть, що відчуває лікар, який виходить, закурює і каже, що водію, ти міг так не поспішати, тому що внутрішня кровотеча була такою, що ми вже нічого не могли зробити. Останнім часом я не можу ходити на похорони. Навіть момент смерті не такий страшний. Ти не усвідомлюєш одразу, що людина, з якою ти 5 хвилин тому говорив, або пив каву, або ви просто сиділи і дивилися на щось. Что ты стыдаешься? А? А ну меня раз уже запалили. Да, просто так нормально. Да, девушка нашла на сепарском сайте. Каратели меня там записали, денег за меня там выложили какую-то цену. Вони б могли нікуди не йти, сидіти вдома. Там багато таких хлопців. Хтось з них приїхав з-за кордону просто заробити документи і їхати далі. Він на ПМЖ вже там збирався десь за кордон. Ну, він приїхав, він залишився, загинув. Коли бачиш сім'ю, і вона приїжджає на похорони прощатися, Діти, це було в Попасній. Ну сюда. Там у меня мастерку порвал и полетела дальше. Короче, как говорят, родился в рубашке. Я дивився на дітей, ці, які ховались по підвалам. Нас обстрілювали, звичайно, вони також ховались. І вони, мала дитина, там я не пам'ятаю, мала, там 7 років, і вони вже розрізняють, який летить снаряд там по залпам, по цьому. Вони вже розрізняли, який летить снаряд, і я просто думав, що, яка ж це ж травма. И пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей. В женщин и детей. В женщин и детей. Не стреляют, а мы им даем ответ. Да. Вот именно. Когда они там по правде стреляют, а мы ту-ду-ду-ду перестрелку даем. Та й наробив шкоду, заховався в куточок, тільки видно хвосточок.
Стала баба кота бить, не вчись котку красти. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей. Полон. Точно, ми виходили з Іловайська і тоді потрапили через декілька днів. Чотири місяці. Спочатку чекав, що розстріляють, звичайно. А потім зрозумів, коли почали лайф-ньюзи всякі їздити, перші, російські. Я зрозумів, що це все зараз буде показуха. І шкода було там деяких хлопців, бо їх дуже били. Якби лице ціле було, ну хлопці були сині в прямому цьому, що сині були. Їх лупили і дубінками. Коли нас обміняли, це було щастя, бо думаєш, нарешті. Це коли побачили не своїх хлопців, а взагалі там приїхали на автобусах за нами. Далі життя. Та я там знаходжусь для того, щоб тут святкували дні народження, Новий рік, там, не знаю, народжували дітей. Ну, життя продовжується. Я знаю, як я маю там, або мої хлопці виглядати після війни. В цвітастих шортах, в маєчці, ну, без військових якихось атрибутів взагалі. Щоб коли прийдуть якісь там роки, і моя донька мене спитає: тато, що ти для цього зробив, або де ти був, у мене совість чиста буде. Я зробив все, що міг, і зроблю ще все, що можу.